останній день перед канікулами. Чи дочекаються мітингарі під Радою рішення щодо євроблях? Недбаливці в білих халатах. Як вплине ліцензування лікарів на якість медицини? Критика Брекзиту і антиамериканські мітинги подружжя Трампів з офіційним візитом у Британії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. І починаємо з подій на Сході. Там поранено 3 українських бійців, які попередньої доби найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Ворог застосував міномети та БМП в районі Павлополя і Водяного. По армійських позиціях випустили 14 мін. Загалом за добу 24 обстріли. Через активність найманців українські вояки мусили стріляти у відповідь. За даними розвідки, 2 бойовиків ліквідували, 3 поранено. Репортаж з передової від нашої знімальної групи. Маріупольський напрямок, ділянка фронту Павлополь-Широкине. Навіть після оголошення перемир'я тут гаряче. Можна сказати, був прицільний вогонь. За 3 роки, що в армії, воно видно, де прицільний, де хаотичний. Лінію оборони тут утримують бійці морської піхоти. Розповідають, становище на цих позиціях постійно напружене. Окупанти стріляють з усіх видів піхотної зброї. Часто гатять з панцерників розривними набоями. От ми можемо чути навіть зараз. Що це? Це виход був на якийсь, десь пішов на другу сторону. Тиші нема навіть у день. Про щільність обстрілів свідчать тутешні дерева, стовбури яких прошиті наскрізь. Попадають в таке дерево, розривають, якщо не тут прямого попадання, то осколки засипають. От це одне попадання в одному місці. Вон. Попадання ветку зрубало в другому місці. Морпіхи розповідають, бойовики нерідко щиняють стрілянину між собою. Наші хлопці чують, як ті лаються, а потім палять з автоматів один по одному. Ну, а з якого перепугу другий чоловік буде стріляти в свого товариша по службі? Я думаю, тут має бути якесь серйозне змінення сознання. Очевидно, не медитація у них там в тренді. Відкривати вогонь по супротивнику українським солдатам заборонено, тільки в разі явного нападу. Бойовики тим і користуються. Противник буває таке, що веде себе достатньо нагло. Веде обстріли із стрілкового оружия і більш мощних видів вооружений, таких як РПГ. Ось такі сюрпризи прилітають на позиції морських піхотинців по кілька разів на день. Це частина гранатометного заряду. І хлопці кажуть, що бойовики, які їх запускають, начиняють ці штуки ще й хімічною речовиною. От розбирають її, засипають. Ну, тут є такою, як називається, лейка. Цю лейку засипають. Розібрали, дивимося, там хлопці насипали. Тобі ще й перемішку з кумулятивом прилітають і очі виїдають. Тож морпіхи постійно мають при собі марливі пов'язки, а нам рекомендують на позиції не затримуватися. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ригун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні у Олега Сенцова день народження. Йому виповнилося 42 роки. І сьогодні 60-й день від початку його голодування в колонії Лабетнангі. Режисер вимагає звільнити усіх українських політв'язнів із російських буцегарень. Мати Олега Людмила Сенцова ще 22 червня написала Путіну клопотання про помилування сина. Досі на цей лист від Кремля жодної реакції. Станом здоров'я українського бранця занепокоєна навіть Канада. Про це на своїй сторінці у Твіттері написала міністр закордонних справ країни Христя Фріланд. І додала, Москва має негайно звільнити Олега Сенцова та інших політичних в'язнів. Засуджений в анексованому Криму український активіст Володимир Балух і далі перебуває в загальній камері Сімферопольського СІЗО. Про це повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Він каже, що це вкрай погано позначається на здоров'ї українця, адже той голодує вже 116-й день і потребує кращих умов утримання. Нагадаю, в Криму Володимира Балуха засудили до 5 років колонії. Сьогодні у народних обранців останній день перед канікулами. І сьогодні ж у парламенті традиційна п'ятнична година запитань до уряду. А під Радою продовжують акцію власники автівок на євро-номерах. Про робочий день у парламенті нам розкаже Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю тебе. То про що депутати говорили з урядовцями і чи варто очікувати нам сьогодні якихось рішень щодо євроблях? Вітаю, Олю. От буквально кілька секунд
назад Андрій Парубій розпочав свій виступ перед нардепами. Зараз триває така церемонія закриття чергової сесії. Останній же ж робочий день нардепів перед канікулами розпочався з години запитань до уряду. Всі питання були адресовані прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Говорили, зокрема, про автівки на євро-номерах, власники яких зараз мітингують під парламентом. Гройсман пообіцяв переговорити з керівництвом поліції, щоб ті не чіпали водіїв. Жодних репресій бути не може. Я це глибоко переконаний. І тому я сьогодні проведу розмову із Національною поліцією, і з ким необхідно, щоб до врегулювання в законодавчому порядку ніхто не кошмарив людей в цьому питанні. Це є теж дуже важливо. Але я хочу звернутися до всіх протестуючих. Ви маєте вести себе цивілізовано. Тут, в цьому залі, немає ваших ворогів. І там, де є будинок уряду, там теж немає ваших ворогів. Ми розуміємо проблему, намагаємося її вирішувати. Я знаю, що ви ведете багато дискусій в комітеті, але переходити межу нормальних відносин – це просто неможливо. А от щодо підвищення ціни на газ, чи підвищувати її, чи не підвищувати, Гройсман повідомив, що зараз відповіді на це немає, але Кабінет міністрів працює над цим питанням. Я відповідально вам заявляю, я не хочу підвищувати ціни на газ. Я не хочу цього робити. Це може бути тільки вимушений крок для того, щоб не допустити економічної катастрофи і злиднів для українських громадян. І тому зараз ми так чітко стоїмо на цих позиціях. Я буду просити консультації з лідерами фракцій по цьому питанню. І буду просто показувати там два сценарії, три сценарії, на які ми можемо піти. Далі ж парламент перейшов до розгляду двох законопроєктів щодо автівок на євро-номерах. Їх включили до порядку денного одразу після години запитань до уряду. Нардепи вже проголосували за законопроєкт, який значно знижує мито на ввезення відносно нових автівок на євро-номерах. Тож, от зараз триває закриття сесії, на цьому все. Олю. Ксеню, дякую. Ксеня Бровіненко з парламентськими новинами. Сьогодні в депутатів останній робочий день перед канікулами. Вибух у Дніпрі. Двоє людей загинули. Трагедія сталася на підприємстві сплавлення металів. Рвонула піч, біля якої працювали чоловіки. Один помер на місці, іншого з опіками з пораненням голови доправили в лікарню. Втім, врятувати його життя медикам не вдалося. Причини та обставини вибуху з'ясовують правоохоронці. Індивідуальне ліцензування лікарів хочуть запровадити в Україні. Такий законопроект готують у Міністерстві охорони здоров'я. Чиновники впевнені, що нововведення посилить відповідальність медиків і підвищить якість їхніх послуг. Тоді, сподіваються, лікарських помилок поменшає. Історія родини, яка постраждала через медичне недбальство. Далі. Соні 3,5 рочки. Від самого народження дівчинка майже весь час була у лікарнях. Місцеві лікарі поставили їй діагноз закрепи і лікували її від цього 2 роки. А єдиний аналіз, який міг виявити серйозну патологію, каже мама, зробили неякісно. І вирішили не повторювати, хоча мама просила. Завідуючий лікарню сказав: «Мама, не придумай своїй дитині хвороби. У вас звичайні закрепи». Через деякий час дівчинка потрапила до лікарні вже у критичному стані. Там сказали, потрібно терміново їхати до столиці. З самого ранку швидко треба було. Ми вирвались, мабуть, аж в обід відти з Совіниці. Поки тримали, саме більше обурює, що дитину тримали ось так на руках, уже в діто зібрану. І мені казали: «Мама, підписуйте документи». Мені дали таку стопку документів, і я писала, що я не маю претензій ні до реанімації, ні до хірургії, ні до яких лікарів по імену. У столиці виявили патологію кишковика. Однак у Соні вже почалася інтоксикація організму. Нирки відмовили, потрібна була пересадка. Дитина рік пролежала на діалізі і зрештою отримала нирку від мами. Київські лікарі, коли побачили нашу ситуацію, нашу картину, вони просто були в шоці, вони просто не було слів за те, як нас запустили і як ще можна було допустити до такого дитину. Юристи кажуть, довести лікарську помилку досить важко, та й взагалі такого поняття в нашому законодавстві не існує. Такі справи тягнуться роками, і лише кілька разів за недбалість лікарі потрапляли за грати. У нас немає якогось одного комплексного акту, який би перелічував і з одного боку можливості для покарання лікарів, а з іншого боку наводив би реальні шляхи для вирішення питання щодо відшкодування шкоди. Майже будь-яка лікарська помилка дуже складна у доведенні. Потрібні численні експертизи,
інколи повторні експертизи, додаткові експертизи. Це час, гроші, значні зусилля адвокатів. Якщо ж помилку довели після суду, лікар повертається до роботи. У Європі ж його позбавляють ліцензії, а заразом і права займатися медпрактикою. Тож МОЗ вирішив запровадити таку систему і у нас. Це є для пацієнтів захист, бо це забезпечує рівень освіти і рівень практики лікаря, знання лікаря. У концепції прописано, що буде перехідний період 5 років. Ті лікарі, які зараз працюють, вони будуть мати 5 років, щоб взяти іспит і подати документи, щоб отримати ліцензування. А ті, які не схочуть це зробити, як вони вже є пенсійного віку, вони підуть на пенсію. Наразі ще тривають громадські обговорення. До кінця року міністерство планує вже подати законопроект. Тим часом батьки Соні збираються йти до суду і вже там доводити недбалість лікарів. Магда Кравяс, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Допомогти врятувати маленьку доньку просить родина з Чернівців. Батькам 5-місячної Єви нещодавно повідомили про хворобу дитини – комбінований вид імунодефіциту. Аби дівчинка жила, необхідна дорога операція. Втім, її вартість для батьків непідйомна. Прокидайся, сонечко. Таких діток, як вона, у світі лише кілька. Єва народилася такою, як усі. Втім, уже через 4 місяці після народження батькам повідомили, дитинка хвора. Імунограму зробили нам. Сказали, що у нас проблеми дійсно з імунітетом. Нам як сніг на голову падає наш діагноз. Нам сказали, що у вас дуже складний вид імунодефіциту. Він важкий, комбінований. Через діагноз, кажуть батьки дівчинки, вони рідко виходять з дому. Тож контактувати із будь-ким, окрім рідних, Єва не може. У будь-який момент вона може схватити будь-яку інфекцію, будь-який вірус. Він може бути фатальним для неї. І ми можемо в будь-який момент втратити свою донечку. За 5 місяців життя дитина пережила 2 переливання крові, одне з яких суттєво покращило її самопочуття. Ну, нам позавчора робили переливання крові. Сьогодні, ви бачите, вона прекрасно виглядає у нас. Вона вже почала їсти трошечки, вона була дуже вяла у нас, вона взагалі нічого не їла. Ми годували її тільки через зонд. Лікарі кажуть, шанс на життя Єва може отримати після операції. Втім, її обіцяють зробити лише за кордоном. На жаль, єдиним виходом з цієї ситуації, єдиним методом лікування є трансплантація кісткового мозку. Потім ця пересадка має бути до 6-місячного віку. Чим далі термін пересадки, тим гірше прогнози. Вартість, яку батькам виставила турецька клініка, це 110 тисяч доларів. Це приблизна вартість. Ми сподіваємось, що трансплантація має принести Єві здоров'я. Така сума для батьків маленької Єви непідйомна. Проте мама дівчинки вірить, світ не без добрих людей, і її дитина таки буде жити. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Якщо маєте змогу допомогти 5-місячній Єві, гроші можна переказати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також ви знайдете їх на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Хресною ходою сьогодні йдуть віряни з храму святого архистратига Михаїла, що в Білгородці під Києвом, до чоловічого монастиря в Томашівці. Прочани подолають пішки 50 кілометрів. Хода відбувається вже 18-й рік поспіль. Очолює владика Даміан з іконою Божої Матері, яку церква визнала чудотворною. Було таке общенародне рішення від Бога, і Божа Матір це все прийняла, і тепер вона благословляє. Видите, спочатку були вважені люди, ви ж пам'ятаєте, а тепер, пожалуйста, скільки людей, значить, це все живе в серцях не тільки людей, а навіть на небесах. Це дуже радісне событие для всіх нас, тому що воно об'єднує нас в молитві, коли ми молимося Пресвятой Богородице нашей, о том, чтобы мир и в нашей душе не покидал, и у кого его нет, тот поселился. У столиці від завтра зросте вартість проїзду в комунальному транспорті. В метро, тролейбусах і трамваях вона подорожчає до 8 гривень. Пасажири, які придбають одразу 50 поїздок підземкою, платитимуть за одну 6,50. Раніше оформлені проїзні квитки і безконтактні картки залишаться дійсними до кінця цього місяця, повідомили в Київській міській держадміністрації.
Українські винищувачі піднімуться в небо Великої Британії. Наша військова авіація братиме участь у міжнародному показі The Royal International Air Tattoo 2018. Цьогоріч грандіозне дійство присвячене століттю британських королівських повітряних сил. Україну представлятимуть два винищувачі – Су-27 і військово-транспортний Іл-76. Майстерність індивідуального пілотажу демонструватиме полковник Олександр Оксанченко. Торік він здобув перемогу в номінації «Найкращий пілотаж серед країн-партнерів НАТО». Американське президентське подружжя прибуло з першим офіційним візитом до Великої Британії. Напередодні Трамп уже зустрівся з прем'єркою Терезою Мей за вечерею у Бленхемському палаці. Сьогодні, за планом, візит до Віндзорського замку, де на нього чекатиме королева Єлизавета ІІ, і ще одна робоча зустріч із головою британського уряду. За попередніми даними, Трамп обговорюватиме з Мей Брекзит. Днями в інтерв'ю він сказав, що реалізація такого плану виходу з ЄС, цитую, можливо, покладе кінець одним із найтісніших торговельних відносин зі США. Візит президентського подружжя проходить на тлі масових демонстрацій британців. Напередодні щонайменше 1000 мітингувальників обступили всі під'їзди до Бленхемського палацу. І ще кілька сот людей стояли під стінами американського посольства у Лондоні. Найвигадливіші запускали повітряного бейбі Трампа. Держсекретар США Майк Помпео їде до Гельсінки разом з президентом Дональдом Трампом, де той планує зустрітися з Путіним. Помпео, своєю чергою, у фінській столиці говоритиме з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим і міністром закордонних справ Фінляндії Тімо Сойні. Нагадаю, зустріч Трампа і Путіна запланована на 16 липня. До Гельсінки глава Білого Дому вирушить безпосередньо з Великої Британії. Сирійські урядові війська взяли під контроль місто Дараа, де 7 років тому почалося повстання проти режиму Башара Асада. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Урядові сили за підтримки російської військової поліції увійшли до міста і підняли там державний прапор. Нагадаю, наприкінці минулого тижня повстанці погодилися скласти зброю і здатися за умови амністії чи можливості отримати коридор на північ країни, де розташовані осередки опозиційного опору. Потужний вибух на хімічному заводі в Китаї забрав життя 19 людей, щонайменше 12 отримали тяжкі опіки. Рвонуло в індустріальному парку одного з міст провінції Сичуань. На місці події працюють кілька загонів пожежників і карети швидкої допомоги. Вогонь локалізували, втім повністю ще не загасили. Причини вибуху наразі невідомі. Поліції почали розслідування. Тривале бездошів'я у Латвії. За словами синоптиків, це один із найпосушливіших сезонів для країни. Особливо постраждав західний регіон. Спека там тримається вже понад 60 днів. Зернові культури та овочі не ростуть навіть на найродючіших землях. Декому доводиться брати кредити, щоб оплатити додаткову обробіток ґрунту. Латвійські фермери кажуть про значну втрату врожаю і прогнозують, цього року він буде на 9% меншим, ніж минулого. У столиці Мексики обвалився торговельний центр. Минулися без постраждалих. Частина багатоповерхівки впала за лічені секунди просто на очах у десятків перехожих. Що саме спричинило руйнування, наразі невідомо. Розглядають кілька версій – недоліки проєктування, помилки при конструюванні і низьку якість будівельних матеріалів. Цюрих та Женева очолили рейтинг найдорожчих для проживання міст. Його склав швейцарський фінансовий холдинг. Третє місце посіло норвезьке Осло. На четвертому – датський Копенгаген. У десятці найдорожчих також Нью-Йорк, Токіо, Мілан і Лондон. А от Київ виявився одним із найдешевших для життя і посів 75-те місце з-поміж 77. Літній табір в експериментальних умовах. Школярі зі столиці отримали змогу застосувати свої знання на практиці. Їм передали в розпорядження всю базу агроколеджу. Що дослідили юні мікробіологи, дивіться далі. У цій лабораторії працюють юні мікробіологи. Досліджують матеріали тваринного та рослинного походження. Відбирають проби води. Проби води з рибної ферми, яка знаходиться біля аграрного технікуму, тут неподалік, біля штучних озер. Брали саме з
біофільтра, який там слугує для очищення води, для того, щоб риба себе комфортніше почувала і розмножилася. Наукові керівники таким експериментом з літнім табором задоволені. Подібних практичних занять для дітей в Україні не проводили щонайменше 10 років. Теоретично ми займаємося і в лабораторіях, ми займаємося у Києві двічі на тиждень, але цього недостатньо. Нам необхідний саме польовий практикум, саме польові дослідження. Тут ми можемо побачити, дослідити те, чого, що в місті для нас недоступне. Тут всі об'єкти у нас під боком. Тут є рослинність, тут є тварини, тут є комахи, тут є водні об'єкти. Авіаробототехнікам у таборі теж є чим зайнятися. Діти самі збирають коптери і вчаться ними керувати. Знають, як за допомогою літального апарату виявити та обробити ділянку уражених рослин на великій площі, а ще, як його можна використати на риболовлі. Чи можемо використати до квадрокоптера крючок і поплавок і зупинити його на середині річки чи ставка для того, щоб виловити рибу? Можна. Є вже такі квадрокоптери, тобто там либо 6, либо 8 моторів. От, і дуже великі пропілери. Вони можуть піднімати до кілограм 20. Результати такої роботи – першість на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Найстарші діти – це наші олімпіадники. З цієї групи двоє дівчаток вже поїхали захищати Україну в Тегерані на Олімпіаді. Інші діти готуються до поїздки до Китаю або до участі в всеукраїнських біологічних турнірах. Діти, які займаються, роблять квадрокоптери, вони готуються до масштабних, поки всеукраїнських, змагань з дрон-рейсингу. Табір завершив свою роботу, але його учасники обіцяють, наступного року повернуться, аби зробити ще більше відкриттів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». В іспанському місті Памплона – ювілейний забіг биків, фестиваль «Сан-Фермін». Традиційно ця подія привабила гостей з усього світу. І більшість із них у прямому сенсі готові кидатися під ноги рогатим. Про памплонське божевілля у наступному сюжеті. Традиційна червона хустка та білий костюм. Іспанське місто Памплона на 9 днів перетворилось на біло-червону ріку з натовпу охочих взяти участь у фестивалі «Сен-Фермін» – забігу биків, який влаштовують уже протягом 8 сторіч з 6 по 14 липня. Кульмінацією події є енсьєро – прогін рогатих вузькими вуличками міста. Для цього виводять спеціальну породу велетнів, вага яких може сягати однієї тонни. Однак бажаючих побігати від них це не відлякує. Сьогоднішній забіг був украй швидким. Стартує фестиваль із запуску петарди з балкона мерії. У день памплонці та гості міста розважаються під гучну музику, танцюють, а увечері починаються фейерверки і, звичайно, шкорида – бій тореодора із биками, які щойно прибігли з енсьєро. Видовище не для слабкодухів, але щовечора на стадіоні збирається чимало охочих подивитися на шоу. Щоб порекомендувати таке людям, ні, це насправді нерозумно – пропонувати бігти з биками, окрученими та вузькими вуличками. Тому що половина учасників і не уявляю, на що відважилося. Я займаюся цим вже 15 років і розумію, як це небезпечно. Проте адреналін, який я отримую, неможливо описати словами. Хоча фестиваль є одним із найнебезпечніших у світі, він продовжує набирати популярності. Щорічно Сан-Фермін відвідує близько мільйона людей, які бажають добре відпочити та отримати свою шалену порцію адреналіну. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Ну, а наша команда продовжує працювати, щоб ввечері розповісти вам найсвіжіші новини. Вдалого дня і до зустрічі о 17:40.